Якщо коротко, то існує така речовина, як метангідрати. Ні, вони вони залягають на дні у всіх океанів. Іноді метан просто просочується крізь земну кору, так але оскільки над ним ось ця величезна товща води, під таким тиском він сполучається з H2O і формує ось це медці ну, метангідрати. На вигляд вони схожі на знаєш, як сльота. Е, наголошу ще раз, що метангідрати вкривають е, дно всіх абсолютно океанів. Якщо зменшується тиск або підвищується температура, метангідрати можуть далі розпастися знову на воду і на метан. І відповідно, що ну, якщо метан утворився, то він починає підніматися крізь цю всю товщу океану на поверхню. Здебільшого нам це нічим не загрожує. Ну вони взагалі не розпадаються, тому що в усіх океанах ця товща води настільки велика, що ну просто не може воно потеплішати настільки, щоб цей метан почав виділятися.